Понад сотні українських військових опинилися в оточенні бойовиків під Бахмуткою. Зокрема, це бійці Збройних сил та Національної гвардії. Про це в Івано-Франківську заявила екс-губернатор Луганської області Ірина Веригіна. Ситуацію, що склалася там, вона називає критичною. Бойові сутички українських силовиків із терористами в районі автомагістралі Бахмутка, що на Луганщині, розпочалися вчора. Сили АТО перебувають під щільним вогнем з мінометів та автоматичної зброї. На переконання Ірини Веригіної, антитерористична операція на Сході уже набула ознак справжньої війни. З огляду на це, колишня очільниця Луганщини має чимало суттєвих зауважень до вже ухваленого парламентом закону про амністію. Як можна амністувати тих людей, які зараз, ці терористи, тримають в полоні тисячі мирних мешканців, наших військовослужбовців? Як можна? А як сказати цьому хлопцю зі Львову, якому одрізали руку, за те, що у нього був герб України, тільки тому, що він українець. А ми йому зараз скажемо, твоїх тих негідників, які відрізали тобі руку, ми амністуємо.